Сьогодні в одній з місцевих прокуратур Дніпропетровської області проводилися обшуки. Слідчі дії здійснювали співробітники Центрального апарату Державного бюро розслідувань спільно із представниками Генпрокуратури та СБУ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила перший заступник директора Державного бюро розслідувань Ольга Варченко. Пізніше у відкритих джерелах з'явилася інформація про те, що мова йде про Криворізьку місцеву прокуратуру номер 1. В установі не підтверджують, але й не спростовують інформацію. Ми не маємо давати коментарі з цих питань. І з цих питань вам слід звернутися до прес-служби прокуратури Дніпропетровської області. В обласній прокуратурі коментувати ситуацію наразі не готові. За попередньою інформацією, наданою Державним бюро розслідувань, прокурор місцевої прокуратури перевіряється на причетність до незаконного продажу через товарну біржу майна, на яке суд наклав арешт, а саме посіви сільгоспкультур на 420 гектарах землі. Прокурор знехтував рішенням суду щодо цього майна, у якому чітко вказано, що арешт має на увазі цілковиту заборону будь-кому розпоряджатися цими посівами у будь-який спосіб до оприлюднення остаточного рішення у кримінальному провадженні. Він особисто уклав угоду купівлі-продажу з фізичною особою і продав заарештовані посіви за 882 тисячі гривень. Що цікаво, арешт на посіви суд наклав за клопотанням цього ж прокурора. Отже, зараз слідчі центрального апарату ДБР проводять досудове розслідування. Санкція частини 3 статті 365 Кримінального кодексу України «Перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу» передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Також у відомстві повідомили про обшуки у двох місцевих підрозділах Нацполіції. В Криворізькому відділі поліції від коментарів відмовились. Денис Пляц, Микита Шевченко. Цей день.